Стати поетом Максимові Тадеєвичу Рильському воістину було написано на роду. З малих літ його оточували люди високої культури. Його батько, громадський діяч, етнограф і публіцист Тадей Рильський, походив із багатого польського шляхетського роду. І в історію української культури увійшов передусім тим, що був одним із організаторів перевезення труни Шевченка із Санкт-Петербурга до України. Після смерті першої дружини Тадей Розиславович одружився з простою селянкою Меланією Чуприною, до речі, молодшою від нього майже вдвічі. Невдовзі 19 березня 1895 року у Києві у зимовій квартирі Тадея та Меланки Рильських по вулиці Тарасівській народився хлопчик. Максим був пізньою дитиною. У той час його батькові було вже 54 роки. Через декілька місяців родина переїхала до Романівки на Житомирщину, де і минали дитячі роки майбутнього поета. З неприхованою гордістю знайомив нас Тадей Розиславович зі своїми синами. Найстарший Іван – то моя права рука в господарстві, знає і любить землю. Богдан той у піснях кохається. А оце, показав він на малого хлопчика, найменше моє хлоп'я Максим. Мале те, як кажуть, бідове. Занадто розумне на свої малі роки та й шибник, яких мало. Так сталося, що Тадей Рильський помер, коли Максимові виповнилося тільки 7 років. Біля домовини батька він пообіцяв: «Я буду таким, як мій батько». Навчався Максим у приватній гімназії відомого київського педагога Володимира Науменка. Жив і виховувався у родині композитора Миколи Лисенка. Тут він уперше звідав солодких любовних мук. Максим безнадійно закохався у доньку композитора Галю, яка була старша за нього на цілих 6 років. Йому тоді здавалося, що то прийшла справжня любов, сповнена безсонних ночей та тривожних думок. Були у цій історії і напівдитячі ревнощі, бо Галя мала вже нареченого і невдовзі вийшла заміж. А 15-річний юнак укладає свою першу збірку поезії «На Білих островах». Дебют був блискучим. Книгу, написану у стилі європейського модерну, удостоїла похвали сама Леся Українка, украй скупа на компліменти. Мати наполягала на медичному факультеті Київського університету, можливо, щоб вберегти його від військової служби, адже йшла Перша світова війна. І, скоряючись волі матері, Максим там деякий час вчився, проте лікаря з поета не вийшло. 1917 року, уже за велінням серця, він перевівся на історико-філологічний факультет щойно організованого Українського народного університету. Та буремний час громадянської війни став на перешкоді завершення освіти і здобуття диплому. Майбутній доктор філологічних наук, перекладач із 30 мов, учений енциклопедист, академік – основний вантаж освіти виніс самотужки. Влітку 1918 року він покинув університет і подався у рідні краї на Житомирщину. Відсторонений від політики, він продовжував жити у своєму світі, вчителюючи, занурюючись у книги та переховуючись від численних мобілізацій. Але паралельно здобував визнання як поет. І до 1923 року, коли переїхав до Києва, вже був автором 3 поетичних збірок та досить помітною персоною в тогочасному літературному процесі. То був зоряний час його творчості. Рильському допомогли влаштуватися на вчительську роботу у другу залізничну школу. А мешкав він у свого земляка Івана Очкуренка, майже на околиці Києва по вулиці Бульйонській, нині Боженка. Сталося так, що коли Максим прийшов поселятися, то господаря не було вдома. Рильського зустріла дружина Івана, Катерина. Вона закінчила інститут шляхетних дівчат і викладала українську мову та літературу. Вона була старшою за Максима майже на 9 років. Чекаючи на Івана, Максим почав грати на фортепіано. Він мав неабиякий дар музиканта, а уроки фортепіанної гри йому давав сам Микола Лисенко. Мелодія викликала прихильну усмішку у Каті. У їхніх очах спалахнула іскра напівкохання чи напівжурби, Від звуків тих кокетно своєвільних, сумних, як вечір золотого дня, жагучих, як нескінчений цілунок. Вони таємно зустрічалися 2 роки. Одного разу, коли Максим повертався додому, візник запитав, чому він такий сумний.
Рильський зізнався, що закохався у дружину свого друга. Візник дав пораду: «Любиш – женися». А він і сам вже давно про це мріяв. Максим і Катерина зізналися чоловікові у своїх почуттях. Іван Очкоренко довго мовчав, а потім сказав: Максиме, ти зараз підеш з цього дому і забудеш Катерину. І я теж забуду те, що сталося. Катерина ніколи не стане тобі дружиною. Вона народила мені сина Георгія, а це із життя не викреслиш. Вона моя дружина. Я кохаю її і пронесу це кохання через усе життя. Рильський зробив так, як просив Іван. Пішов, але не сам. З ним пішла і Катерина. У 1926 році Максим одружився з Катрусею. Так він ніжно називав свою кохану. Її сина Георгія, у сімейному колі звали його Жоржем, Максим любив і дбав як про рідного. У 1930 році сім'я Рильських поповнилася. Народився син Богдан. Того ж року у Харкові влада влаштувала публічний процес над спілкою визволення України. Відлуння процесу докотилося і до Рильського. 1931 року, у день його народження, 19 березня, Максима Тадеєвича заарештували. Пізнього вечора 1931 року, коли в будинку вже полягали спати, до помешкання Рильських з'явилися співробітники ДПУ. Після обшуку Максима Рильського під конвоєм повели до Лук'янівської тюрми. Влада знала, як краще зламати людину. Рильського заарештували у день його народження за звинуваченням у приналежності до української контрреволюційної організації. Час від часу йому дозволяли побачення з дружиною. Катерина Миколаївна носила чоловікові домашні пиріжки, каву і бутерброди. Він і не здогадувався, як важко було добувати ці продукти. Її коштовності поступово перекочували у торгсин – це торгівля з іноземцями. Але продуктів вистачало тільки на передачу у в'язницю. Коли оголосили Рильський з речами на вихід, він був упевнений, що його ведуть на розстріл. Знаючи насправді, що було прийнято рішення про звільнення, слідчий цинічно оголосив йому: Ухвалено рішення. Ви відправляєтеся на 10 років на Соловки. А коли слідчий насолодився справленим враженням, тоді сказав правду. Хоч ми і знаємо, що ви класовий ворог, але ви нам ще станете в нагоді. Отже, поки вільні, ідіть. Емоційне потрясіння було настільки сильним, що Максим Тадеєвич був на межі божевілля. Переступивши поріг дому, він присів навпочепки і загавкав. А наступного дня після повернення з в'язниці, коли Максим Рильський разом з дружиною йшли по бульвару Шевченка, він просто на вулиці раптово знепритомнів від свіжого повітря. Пізніше Рильський завжди згадував про це з гумором, але за жартами відчувалися біль та образа. Максимові на той час було 46 років, Катерині вже за 50. З того часу він більше не носив вуса, бо на допитах йому їх повисмикували. Його товариші, поети-неокласики Микола Зеров, Михайло Драйхмара, Павло Филиппович загинули в сталінських таборах. Рильський лише дивом уникнув цієї долі. Але у свідомості поета відбувся злам. З цього часу поезія Рильського втрачає мелодійність та привабливість. Він стає офіційним поетом комуністичної системи. Незважаючи на це, 1935 року над Рильським знову нависла загроза ув'язнення. НКВС фабрикував чергову справу про терористичну організацію «Всеукраїнський центральний блок». Щоб врятувати Рильського, Микита Хрущов особисто звертався до Сталіна, використовуючи як основний аргумент вірш, покладений на музику Левка Ревуцького, пісню про Сталіна. Її ж бо змушені будуть одразу прибрати з радіо, а враховуючи загальний дефіцит просталінських пісень мовами народів СРСР, це був вагомий аргумент. Після війни 1947 року на голову поета знову звалилися громи та блискавки. Рильського знову звинуватили в українському буржуазному націоналізмі. Його відразу ж перестали друкувати, з бібліотек почали вилучати книжки,
а школярам у школах на уроках української літератури вчителі наказували виривати з підручників та хрестоматій сторінки з портретами та творами лютого ворога соціалістичного реалізму. А через якийсь час нову редакцію перекладу поеми «Пан Тадеуш» Міцкевича відзначають Сталінською премією. Під таким пресом Рильський перебуває майже до смерті Сталіна. Тільки неймовірна сила духу та любов і підтримка дружини вберегли його від творчого занепаду. У сонетах, написаних восени 1945 року і об'єднаних спільною назвою «Вірність», Максим Тадеєвич звертається до дружини. Дай рученьку. Спрацьована, худа. Волосся дай мені поцілувати. Ця сивина прекрасна і молода. Ти друг, ти вірність, ти жона і мати. О, бачиш, син наш під вікном біжить. Люблю тебе. Не можу розлюбити. На початку 1949 року дружина тяжко захворіла. У неї стався перший інсульт. Давалося в знаки неймовірне напруження сил і нервів, постійна тривога за долю рідних і близьких. Не минув безслідно і час цькування чоловіка. 1951 року Рильські переїхали у новозбудований будинок в Голосіїво. Це був його мануар, у перекладі з французької «будинок-резиденція». Тут минули останні 13 років життя поета. Одного разу у подарунок своїй дружині Максим Тадеєвич привіз саджанці рідкісних дерев. Вони прижилися і по сьогодні ростуть у Голосіївському маєтку письменника. Садівництвом поет захопився ще до війни, коли у сім'ї була маленька дача в Ірпені. Микола Бежан тоді жартома прозвав Рильського перетворювачем пустелі, бо ділянка стояла на піску. Проте у Рильського скрізь приймалися фруктові дерева, а предметом його особливої гордості були троянди і полуниця. – 1958 року Максим Рильський втратив дружину, яка майже 35 років ділила з ним щастя та горе, і назавжди залишилась його радістю, його честю, його красою, його любов'ю. Очевидці розповідають, що попрощатися з Катериною Миколаївною прийшов і її перший чоловік Іван Очкуренко. Максим Тадеєвич обняв його, і обоє розплакалися. Він працював до останнього, незважаючи на важку хворобу, яка завдавала йому нестерпних страждань. У липні 1964 року зупинилося серце майстра, якого Микола Зерав по-дружньому називав поета Максимус. Максим Рильський помер, так і не написавши книгу спогадів, про яку дуже мріяв.